забагато клубів, і у кожному з них він залишив дуже яскравий слід. Сергій завжди був лідером на футбольному полі. Він мав дуже непростий характер, але жоден з футболістів, який грав поруч з ним, ніколи не зможе сказати про нього поганого слова. Для друзів він був завжди надійним товаришем. Мало кого Сергій підпускав до себе дуже близько, але кому вдавалося здобути довіру цього хлопця, той не завжди запам'ятає його глибоку доброту та чуйність. Його стосунки із збірною могли скластися набагато краще, але проситися було не у його характері. Та навіть у тих матчах, коли він одягав футболку національної збірної, Сергій докладав усі сили, аби бути корисним головній команді країни. Після завершення ігрової кар'єри Закарлюка залишився у футболі. Він з натхненням поринув у роботу тренера. Але доля не дала шанс реалізувати себе на новій стезі. Найголовніший хет-трик він зробив за межами футбольного поля. Родиною та дітьми він пишався найбільше у житті. І безмежно боляче від того, що передати увесь свій життєвий досвід він їм так і не встиг. На самом деле, самые главные фигуранты этого всего действия, этого турнира, это команды, это дети, которые приезжают, которые играют за Сергея, и они являются нашим будущим, это процветание нашего как Днепропетровского, так и всеукраинского футбола. И пускай каждый из вас не дойдет до того уровня, до которого дошел Сергей, но тем не менее вы стремитесь, вы наше будущее, вы здоровая нация, и слава Украине! На проведение. Ну, мы проводим. Спасибо. Я хочу поблагодарить федерацию, областную федерацию, прежде всего, за подарки, за привезенные. Мы очень благодарны. По остальным, нас как бы помогали некоторые депутаты, помогли в организации проведения. В основном наш оргкомитет.
ребята, которые вот с ним играли, с Сережей, вот они.